Я категорично проти, щоб Колісниченко за фахом агроном, чи Ківало за фахом, там він щось по дорогах писав, тролівалі туди-сюди, щоб вони писали закони, на які внесли поправки, про мову я кажу, на які внесли більше 2000 поправок. Який же ж це закон, коли кожне слово і поправка? І тому ще раз наполягаю, що у Верховній Раді мусять працювати фахівці. А жінка просто так з балету, чи з кіно, чи з естради попадає в політику – це зеро. Коефіцієнт корисної дії буде нуль. Я йшла до свого шляху до Верховної Ради довгих 15 років. Крок за кроком я оволодівала ораторським мистецтвом. Крок за крок я вивчала політику, я вивчала історію політичної думки. Крок за кроком я вивчала, навіть якщо хочете, дрес-код, як іти, як розмовляти, як слухати. І коли питають, яка основна загроза у жінок, то я хочу сказати, що жінки забагато говорять. Я замовкаю, але я знаю, що жінка мусить пустити якусь репліку, якийсь коментар дуже-дуже доречний. І говорити коротко і сильно. От тоді тебе будуть поважати. Дякую.